Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм, святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Йоанна. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: «Істинно, істинно кажу вам, хто входить в овечу кошару не воротьми, а влізає де інде, той злодій і розбійник. Хто ж увіходить воротьми, той пастир овець. Йому воротар відчиняє, і вівці слухають його голосу, він кличе своїх овець по імені і виводить їх. Коли виведе свої вівці, іде поперед них, і вівці йдуть слідом за ним, бо знають його голос. За чужим вони не підуть, втечуть від нього, бо не знають голосу чужих». Сказав їм Ісус цю притчу, та вони не зрозуміли, що він казав їм. Тому Ісус ще раз промовив до них: «Істинно, істинно кажу вам, я є для овець ворота. Усі, скільки б їх не було, прийшло передо мною, злодії і розбійники, і вівці не послухали їх. Я є ворота. Хто війде через мене, спасеться. Він увійде, вийде і знайде пашу». Це свято так дуже дороге для нас, українців, яке розповідає нам про початки нашого християнства, праздник святого Володимира Великого, хрестителя Руси України. Церква запрошує нас, вдивляючись у його приклад життя, його вчинки, відчитати ці сторінки слова Божого з Євангелія від Йоанна як молитву подяки Ісусові за те, що прийшов, став даром для нашого народу через цей жест нашого князя хрещення. Цей жест, якому він перший прийняв Христа до свого життя, перемінив, почав перемінювати своє життя. Маємо неначе два етапи його життя: до навернення і після хрещення. Тому дякуємо сьогодні за цей великий дар, який ми отримали. Але можемо також сказати, що Ісус вже перед віками також чекав нас тут, в цьому місці. Туди, куди відправляв своїх учнів, він уже їх чекав, так як ми це читаємо нараз у Євангелії. Поки вони переплили озеро, він вже на них чекав, тому що він завжди чекає. Дякуємо сьогодні Богові за нашого Хрестителя, тому що завдяки йому ми всі увійшли в ці ворота, якими є Христос. Також ми всі знайшли для себе пашу. Ці слова з притчі, яку використовує Ісус, але насправді йдеться про те, що ми всі знайшли для нас те, що є корисне, те, що є для нас необхідне. Ось чому в святі, в спомину святих, ми насправді ще раз віддаємо Богові подяку за тих, хто були перед нами, хто передав нам віру, але також тих, хто нас навчив, як іти за Господом. І що Євангеліє, яке ми приймаємо, яке ми слухаємо, цим Євангелієм можемо жити. І це Євангеліє не тільки стає дорогою мудрості, але дорогою для наших добрих вчинків і правильного славлення Бога в нашому житті. Господи Ісусе, Ти є наші ворота, Ти є наш пастир. Провадь нас, провадь наш народ, особливо в цей час гіркого і болючого досвіду, який нас очищує, досвіду війни. Наверни наші серця, щоб ми обирали те, що веде до життя і до спасіння. Допоможи нам, дякуючи за наших попередників, тих, хто передав нам віру, шукати всіх шляхів, щоб християни в Україні одними устами і одним серцем
Тебе славили і дивились одні на одних, як на братів, співпрацівників Твого Божого Царства, а не ворогів та конкурентів. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.